Документы можно будет подавать с 18 мая в течение месяца. Их можно принести лично, если карантин будет снят, либо отправить по электронной почте. Документы мы подаем с 18 травня по 18 червня включно. С 19 червня документы уже не приймаются. Батькам необходимо будет надать заяву, особисто написану або написану онлайн. Це залежить від того, яким чином будуть зняти карантинні обмеження. Якщо до 18 травня ми вже зможемо особисто завітати до закладу освіти, то ви подасте документи особисто. Якщо не будуть зняті ще обмеження, тоді свої заяви ви направите на електронну пошту на адресу закладу освіти, яку ми розмістимо додатково на офіційному сайті міста та сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Проще всього попасть в школу стане тим, хто попадає в першочергову категорію. Першочергово до школи зараховуються діти, які мешкають на території, що закріплена за цією школою. Діти, у яких старші рідні, брати чи сестри навчаються в цій школі, та діти працівників закладу освіти. Родители вправе подавать документы в любое количество школ, независимо от района проживания, но тогда первоочередность не сохраняется. Якщо ви бажаєте обрати заклад освіти, який не є вашим, закріпленим за вашим будинком, тоді ви маєте право подати свої документи і заяви до будь-якої кількості шкіл, але правом першочергового вступу ви не користуєтесь. Вашу дитину буде зараховано одразу, якщо кількість заяв відповідає кількості місць або менша за неї. Якщо ж заяв більше, ніж можливість прийняти у школи, то у червні буде проведено жеребкування, форму якого ми також повідомимо додатково. Для поступления в школу необходимо предоставить медицинскую справку, но сроки подачи в связи с карантином несколько расширены – до 15 августа включительно. Документи медичні, медична довідка є обов'язковою для зарахування дитини до школи. Але в нинішніх умовах ми надаємо можливість донести цю довідку до 15 серпня включно. Вимагати можуть тільки ті довідки, які прописані в порядку зарахування дитини до першого класу. Є стандартна форма 086, яку ви надаєте. Жодних інших документів чи довідок надавати вам не потрібно. Учебний год для школьників в цьому році закінчиться, як і планувалося, ранее, в последнюю неделю мая. Для выпускников же 11 классов, которых ожидает сдача внешнего независимого тестирования, учебный год закончится немного позже. Дата проведения тестирования и выпуска будет сообщена дополнительно, сообщили в Департаменте образования.